13 червня команда проекту USAID «Муніципальна енергетична реформа в Україні» розпочала серію нових дводенних тренінгів для журналістів «Головне про енергоефективність у ЗМІ». Учасниками першого заходу стали 24 журналісти з Івано-Франківської, Тернопільської та Хмельницької областей. Цього року експерти проекту USAID запропонували журналістам дещо нестандартний формат навчання – поєднання теоретичного занурення, практичного досвіду та гри «Енергоефективні ми». Останню команда проекту USAID створила саме для цих тренінгів. Для того, щоб визначити, наскільки тренінг стане ефективним, перед початком ми вирішили з'ясувати, наскільки наші учасники розбираються в тематиці, яку ми хотіли їм представити упродовж навчання. Передусім ми поцікавились у журналістів, чи знають вони, що таке пасивний будинок, які є переваги від створення ОСББ та на що впливає правильність використання ключових термінів. Вперше я на такому семінарі, але тема енергозбереження завжди актуальна. Я до вас прийшов, тому що я вже не перший раз беру участь в подібних семінарах на таку тему, тренінгах. Маю певну інформацію і відчуваю, що при практичному застосуванні цієї інформації в моїй роботі ще дещо мені бракує. Дізнатися більше про це, щоб потім аргументовано і, головне, правильно донести до читачів цю інформацію. Від семінару я очікую не тільки нових знайомств, а, власне, нових знань і нових технологій. Цікаво слідковувати динаміку змін, які відбуваються в енергозбереженні, зокрема, утворення тарифів, технологій. Сама сучасна тема, яка сьогодні повинна відслідковуватися не тільки на Україні, яка відслідковується у Європі і повинна у нас, як ніколи, повинна відслідковуватися. Це така тема, по-моєму, яка вже всіх стає цікавити з кожним днем все більше, тому що по-старому жити людям вже не виходить з цими цінами на всі носії. Якраз про це не дуже знаю, і тому хочу про це дізнатися. Перший раз чую такий термін, але я так думаю, що це там, де люди пасивні і нічого не роблять для того, щоб якось утеплити свій будинок. Це той, який працює сам на себе? Чи це навпаки? Це та споруда, яка потребує найменше енергозатрат з боку для облаштування комфортного перебування в нього. Пасивний будинок. Згадайте мені, що це. Є переваги. Тут ця перевага, що керують, роблять, тобто своя хата. Люди мають можливість самі гуртуватися, самі собі впроваджувати ті проекти, які вони вважають доцільними саме для їх будинку. Це вже таке утворення самостійне, яке, власне, саме розуміє, як себе будувати, прогнозує свою подальшу стратегію розвитку. Чим більше ОСББ, тим краще побудувати енергоменеджмент, і якщо воно компактне. Ми з вами журналісти, і чим простіше, чим доступніше, тим якомога доступніше до людей. Звичайно, дуже важливо, тому що це просвіта людей. В перший день тренінгу учасники розбирались у питаннях будівництва енергоефективного та пасивного будинків, говорили про важливість використання правильної термінології, а також розвінчували ключові міфи про ОСББ та ЖКГ. Журналісти також відвідали компанію «Вікнарьов» та побачили, як виготовляються сучасні енергоефективні вікна. Поспілкувались учасники тренінгу із головою одного з місцевих ОСББ, яка провела екскурсію по будинку та розказала про свою історію успіху ОСББ.
Другий день тренінгу було присвячено розмові про сторітелінг або сучасним формам подачі інформації у ЗМІ з акцентом на графічні елементи, ілюстрації та мультимедійний контент, які теж мають бути наповнені змістом і не лише привертати увагу читача, але й розповідати історію своєю мовою. Після розминки почалася робота у міні-редакціях. Після завершення навчання учасники зазначили, що тренінг не тільки виправдав їх очікування, але й навіть перевершив їх. Більше інформації отримала, ніж очікувала від даного семінару. І я вже бачу, в чому я можу застосувати цю інформацію. Тема енергоефективності для журналістів доволі складна. Через це я вважаю, що такі семінари, тренінги дуже треба тому, що вони розширюють кругозір журналіста якраз у цій спеціальності. Я отримав від семінару більше, ніж я очікував. Іноді важко тепер знайти щось нове. Але, як я побачив, я дізнався про багато нових технологій, які можна використовувати як для отеплення, так і будівництва нового будинку. Навіть для власного якогось практичного застосування я зрозумів, які технології опалювання значно кращі, які гірші. Всі очікування мої виправдалися, навіть більше. Завдяки семінару мої знання поглибилися. А деякі з учасників вже знають, про що будуть їх наступні матеріали. В принципі, це тема, яка, можливо, найближче. Це і перший і пасивний будинок, вкотре розвідчити міфи, які складаються навколо ОСББ. Коли я слухала, то в мене зразу з'явилася тема, щоб піти перевірити, як якісно в нас утеплили, чи там 8 сантиметрів, чим його утеплили. Найбільш такою актуальною це знову ж таки тема створення, тема нагальності, необхідності створення ОСББ, тому що оскільки ми вже в Європі, і нам потрібно постійно розвиватися, думати про своє майбутнє. І Україна починається з кожного з нас, і хто, як не ми, маємо бути господарями у своєму домі, господарями на своїй прибудинковій території. І нам потрібно, як ніколи, зараз гуртуватися не тільки у своїй сім'ї, не тільки у своїй державі, а й у своєму будинку. Найближчим часом проект USAID проведе ще 5 таких тренінгів для своїх міст-партнерів.